Те, що бійка – це не завжди травми, крові, агресія, доводить бразильський фотограф Ханріке Олсен де Асумпсао. Йому пощастило зафіксувати, як стосунки між собою з'ясовують дві пустельні лами в Чилі. Дивлячись на світлини, навіть важко здогадати, що тварини б'ються, а не обіймаються. Але знавці тварин у цій місцині кажуть, що насправді саме так пустельні лами борються за територію.